не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи. Учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. Тарас Григорович Шевченко. Що ми за народ такий? Чи не часто ви себе запитуєте? Чи не часто ось так самозаглядом ви проникаєте в свою душу, аби второпати? Хто я такий? До чого прагну? Я українець, скажете. Живу в державі, яка зветься Україною. Я є частка людства, яке становить основу органічного світу. Отож, якщо з історії можемо навчитися, що людина є основною вартістю на землі, що без людини нічого не сталося, не станеться, то якою мірою можна визначити той обшир землі, на якому людина живе, той психологічний, духовний, політичний, біологічний устрій наймення держава? І серце поета виказує ніби священну молитву. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Тобто є одна Україна, як тільки одна є в нас мати. Є одна українська держава, як великий і єдиний Бог. Але які ми? За які гріхи чи теперішнього покоління, чи наших предків постійно покутує наш народ? Яке закляття висить над нами, якщо сьогодні шукаємо причини духовних, культурних, економічних негараздів у нашій самостійності? Отож бо, які ми українці? Любити ми повинні кожний, один одного, все кругом любити, радіти всьому і бути задоволеним тим, що у нас є. А зараз люди надзвичайно незадоволені. Вони всіх критикують, усіх тільки себе вигороджують. А подумаємо кожний, що ми особисто зробили для того, щоб була наша держава прекрасна? Що кожний вніс у це? Що він зробив для цього? Анна Боднарук-Римарук народилася в Делятині Яремчанської міської ради. Свого часу здобула вищу освіту. Але у світ до людей покликало слово, Боже слово. Вважає себе цілителькою словом, молитвою. Вона міркує, що найбільший гріх людина чинить тоді, коли перестає молитися. У нашому зверненні до Бога, у наших молитвах – наше спасіння. Анна Боднарук-Римарук твердо переконана, що навіть найменш вимовлене гірке слово несе таку енергію, що здатне причинити багато бід. Треба молитися. У молитві – бачення себе і цілого світу із середини. Анна Боднарук-Римарук часто виступає у Львівській та нашій областях перед слухачами і глядачами. Готується до друку книга Анни Боднарук-Римарук «Уроки любові». Сьогодні до вашої уваги один з її уроків. Я думаю, що наш народ має прекрасне слово «добродій», і які прийшли ми цей світ робити тільки добро. І той, хто робить добро, той з Богом, і Бог з ним. Добродійка Анна, я знаю, що зараз такий нелегкий час, часто людська душа прагне до зцілення. І, мабуть, і ваша душа є і належна до того, аби помогти людям і, зрештою, самі собі. Отож, ваші методи, ваші ось ті внутрішні переживання, якими ви звертаєтеся до людей. Тобто, чим ви зцілюєте? Для того, щоб зцілити людину, треба переробити її світогляд.
Тобто, коли людина приходить до мене хворою, а приходять тільки ті, яких Бог уже присилає і знає, що він може переробити свій світогляд, коли він уже тяжко хворий, мені легко йому допомогти тим, щоб він зрозумів, що всі його гріхи – це його хвороби. Тому що кожна людина, яка має якісь нещастя або має якісь хвороби, вона їх має закономірно. Все, що в нас є, це є все закономірно. Нічого, Бог справедливий і добрий, він нікому не робить зла, пам'ятаємо це. Бог робить тільки добро, він тільки спасає вже тоді, коли ми попадаємо в якусь біду і коли ми щиро просимо. Отже, першою умовою мого лікування, а це не моє лікування, а Боже лікування. І якщо хтось скаже, що він лікує, пам'ятайте, що тікайте від цієї людини, вона ніколи не вилікує. Тому що тільки лікує Бог. І тільки Бог. Ви мешкаєте в Долятині. Я інколи, буваючи у Львові, бачив вас по телебаченню львівському. Знаю, що в наших газетах, наших часописах ви також виступаєте з уроками любові. І десь ось той основний і основний урок любові ви вже відповіли на основний урок любові, тобто любити Бога. Сьогодні ми бачимо такі катаклізми, такі недобрі справи, які діються в нашому суспільстві, і інколи, зважаючи на те, що діється не тільки з нашими старшим поколінням, більш вже гоноровитішим, але дивимося на нашу молодь і бідкаємося, яка ж вона, наша молодь. Тобто, як ви, як жінка, як та людина, яка душею заглядає собі в душу, і думаю про Господа Бога, думаю про сьогоднішню молодь. Адже сьогоднішня молодь – це завтрашнє покоління. Так, мені дуже важко дивитися на сучасну молодь. Мені важко дивитися, як вони живуть. Вони не розуміють, для чого вони живуть. Задумайтеся, для чого я прийшов у цей світ? На що мені дано це життя? І ми часто, якщо ви так задумаєтеся і станете перед тим, що ваше життя є вічне, адже вже дуже багато є літератури, адже дуже багато пишуть, навіть зараз фотографії є, де знята перша фотографія душі при операції в Америці, як вийшла душа, фотограф фотографував хід операції, а сфотографував душу, яка вийшла із тіла пацієнтки, яка вже якраз в той час, коли вона вмирала. Отже, вона зафіксована в такому світлі, як вона виходить з тіла людини, покидаючи то старе тіло. Тобто, я хочу сказати вам, молодь, що бережіть свою чистоту з молоді, бережіть свою для того, щоб ви не попали в біду. Тому що кожний ваш поступочок записується, кожне ваше слово записується, і за все прийдеться відповідати, тяжко прийдеться відповідати. Ми думаємо, що нас ніхто не бачить, ми думаємо, що ми, але сказав Ісус, він сказав, нема нічого тайного, щоб не було явним. Якщо ви будете читати Біблію і будете постити в п'ятницю, у вас буде доля щаслива. Не закохуйтеся перше, ніж прийде ваша доля. Почекайте ще трошки, тому що часто у нас секс – це є саме найбрудніше, що може бути. Займається зараз, подивіться, що робиться по тих фільмах американських і різних інших, які пропонують тільки тіло. Вони не розуміють, що тіло – це є всього декілька процентів від того, що в нас закладено в цьому тілі. Отже, душа живе вічно. Вона прийшла на цю землю тимчасово прийшла. І той, хто дбає тільки про своє тіло, він закінчує сумно, дуже сумно. Я вам скажу, що таке хвороба рак. Рак-хвороба – це є хвороба, яка вже розгадана, як її лікувати. Її лікується тим, що людина повинна відказатись від бажання панства, слави, величі, гордині, щоб вона відказалась. Як тільки вона на цих питаннях вона ці питання взяла собі за мету життя, тобто стати панею, стати якоюсь власником великим, щоб на мене люди дивилися, щоб я була тільки впереді всіх,
Отже, ця людина пізніше кінчає раковими опухолями. І тільки і тому пам'ятайте, будьте скромними, добрими, будьте не малюйте своє обличчя, такі молоденькі дівчатка, вони йдуть намальовані, вони заглушують ту красоту свою, яка є природною. Адже факт, напевно, що кожен мужчина хоче бачити натуральну дівчинку, а не намальовану як якусь ляльку. Він хоче бачити її в світлій такій одежі, як ходить матінка Божа. Це фіолетовий, світло-фіолетовий кольор. Це є колір нашої теперішньої, яка приходить епохи Водолія. Це є колір такий, як Матінка Божа, жовтий, голубий. Це царський колір, це є такий, як Матінка Божа одягається. Тобто вишневий колір. Ну і не бажайте царювати на цій землі. Будьте вдоволені тим, чим є. І ви побачите, що Бог побачить, що ви вдоволені, він вам дасть більше. Я була дуже бідна, студентка. Я 5 копійок думала, як зекономити, щоб в мене було на компот і так далі. Але я ніколи не плакала. І Бог побачив, що я, він мені дає, що я захочу. Я не стараюсь, я не бачу, що в мене там є. Є шафа, ну і добре, хай є. Є там диван, ну і добре, що є. Дає мені щось, ну і добре, є. Але я до того не прилипаю, я тим не мрію, я тим не живу тільки тим, а я живу тільки тим великою любов'ю до Бога. Господи, як я тебе люблю. Кожний так зверніться, з великою він чує вас, він не є далеко, він рядом. Він у кожному серці в тому. Якщо людина його приймає в серце, вона щаслива. Пане Михайлівно, я думаю, що на сьогоднішній день нам важко, нам нелегко, непросто, і дуже багато бід, вмирають, хворіють люди. Скажіть, а за які такі певні гріхи все-таки заслужив, так би мовити, наш народ такі біди? І тяжко будується наша держава, і тяжко нам усім, зрештою. Ви пам'ятаєте свого часу, десь так приблизно, я наведу думку Лесі Українки, тож за які гріхи все-таки терпить наш народ? Ви знаєте, наш народ – прекрасний народ, мудрий народ, добрий народ, працьовитий народ. І я так люблю свій народ, але я люблю кожну націю. І якщо я хочу звернутися до людей, які живуть на цій українській землі, на цій землі сонячній, і говорять на іншій мові, вони їх не чує земля. Це є вібрації, мова – це є вібрації. Ми повинні тут розмовляти, хоча ти росіянин, ти розмовляй тут на українській мові. І хоча ти є поляк, ти розмовляй тут на українській. Бо це тебе не чує, тоді дерева не чують, земля, яка лікує людину. Якщо ж ти пішов, наприклад, у Польщу, говори там і вважай ту землю польську, і вважай тих людей по-польськи. Вважай Росії, ніколи не кидайтеся на Росію, бо Росія має свого ангела великого, і ви одержите дуже великий. Ну, от. Народ російський є великий народ. Це не означає, що весь народ можна на нього нападати і говорити. І були такі часи, це було все закономірно. Ми повинні були відстраждати за ті свої, за те, що ми не вміємо любити один одного. За те, що ми не вміємо любити Бога. Ми молимось, але кому ми молимось? Подумаймо, як ми молимось. Ми за тих 5 хвилин там як-небудь склали руки, а самі думаємо, ой, вже спізнюсь на роботу, ой, вже там того кричимо. Ми навіть не віддамо свого серця частинку. А як нас Бог любить? Без одного вистрілу ми одержали державу. А як скільки людей загинуло під кожною шпалою в Воркуті і так далі, розказують людина. І які присипали і на БАМі, там впав, його ніхто не брав, його зверху присипали тим піском і так далі, він уже там залишився. І скільки людей загинуло, подивіться, як сказав Василь Стус. Я, каже, щасливий, що Бог мені дав, каже, цю дорогу. Подивіться, він був щасливий в тюрмі. Він сказав, Бог мені дав краще. Він мені дав краще, ніж він сам з того, що він міг дати. Я страждаю за свій народ. З погляду вічності і з погляду часу, з простору, ми ще такі молоді. Анна Михайлівна, ось що б вам хотілося побажати нашим глядачам, багатим, бідним, хворим, здоровим, маленьким і великим.
Тобто, що основного зараз нам потрібно в цей час? Я бажаю всім любові. Любов – це є Бог. Бог – це є любов. І коли ми навчимося любити один одного, і коли ми навчимося любити Бога, тоді ми справді будемо щасливими. І коли духовність наша підніметься на вищий рівень, на той, який потрібно, ми скоро побудуємо нашу прекрасну державу. Наша Україна – раїна. Ми повинні самі найкраще з усіх вийти з усіх країн. І я вірю в це. Я вірю в наш народ. І я хочу побажати всім тим хворим, усім, які не кажіть, що ви хворі, кажіть, я здоровий, я обов'язково буду здоровий, бо Господь мені допоможе. Я вийду, бо я люблю всім і люблю всім і бажаю всім добра. Я хочу закінчити таким куплетом. Не забудь помолитися Богу, бо молитві надія і сила, стане легша терниста дорога, все і всюди ти будеш щасливий. З нею всюди ти будеш щасливий. Не забудь помолитися Богу. Не забудь. Пам'ятаємо, що ми українці, ми не теперішні, не вчорашні. Це істина. На плюндрованому і смиреному житейському полі нас нищили, вбивали, дурили і ярмували, продавали і купували, обшіптували і оббріхували. А ми ж бо стояли на своєму, орали і сіяли, будували і мріяли, народжували і співали, пекли хліб, думали тяжку думу і молилися Богові. І все це під свист писів, скригіт мечів і кольчуг, і ржання коней, людський рев, крик та голосіння. І кожного з нас, теперішнього, болить рана, завдана стрілою, яка летить до нас з минулого. Кожного з нас, теперішнього, пече далека мрія про вольність нашого правічного пращура. Бо всі ми, і ви, і я, і тисячі, і мільйони, це окраєць хліба, студенна джерелиця, глибокий слід від плуга, масний перелі, клаптик небесної блакиті і навіть зоряне імення полин. Це наше з вами, бо це наша земля, бо це Україна. Бо в тайній сповіді ми всі однаково в одвіті і за перемоги, і за гріхи всього свого роду. Бо всі ми, і мертві, і живі, і ненароджені, і діти України, і всі перед матір'ю в одвіті.